тут і Микита Бурда, і зрештою не тільки він, всі, хто може поборотися у повітрі, в тому числі і Кадірі, який виконує цей удар у підсумку. Хоча і був сусток рефері, навіть якби м'яч потрапив до сітки, оскільки не забуваємо, що це клуб, який потрапляє до другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. Динамі стиратимуть за суперкубок проти Шахтаря 28-го, а 26-го ліго-чемпіонський матч проводить навіть 23-го. Даруйте, ось тут небезпечний момент, але треба центр закривати вже. Не встигає це зробити київський динамівці. Забиває в цій ситуації Андреас Буханакіс, футболіст, який відповідає за опорну зону. Був повністю відкритий в цій ситуації, хоча контратаку треба, якщо розбирати всю, вона після відбирання розвивалася через правий фланг. Друзі, я розумію, що багато хто з вас приєднається вже потім з половиною трансляції, тому прохання до тих, хто зараз це чує. Тим часом контратака київського «Динамо», простріл на Франа Соля. Ви бачите, як заведений іспанець миттєво емоціями показує своє незадоволення тим, що йому не вдалося в даному випадку відзначитися. Шепелєва відзначаємо, звісно. Давайте пригадаємо. Винятково саме на фланзі півзахисту, я саме як вінгер. А він універсально може зіграти і справа в обороні, і справа в півзахисті. Навіс на дальню стійку, удар по воротам. І тут Денис Бойко закриває. Передача із точки приношення стандарту майже на дальню стійку. Майже, кажу, тому що не надто коректно, удар через себе. Могло б бути красиво, якби м'яч потрапив у площину. Ну, іншими словами, друзі, універсалізм гравців ніхто не буде обмежувати. Це чудово, коли за певних обставин футболіст може зіграти в різній зоні. Удар зараз по воротах, але важче. І спарний зіграв значно більше, ніж Динамо. Це тільки для Динамо третій. Я кажу тільки, тому що для Олімпіакоса, але давайте після прострілу до вартарського майданчика, і ви на це міняча грецькою командою. Так от, для Олімпіакоса сьогоднішній матч, друзі, шостий, 19 червня вже був перший спаринг проти Вітарула. Передача на Соля, Соль намагається в дотик грати вже з бокової лінії вартарського майданчика, коригуючи м'яч. От один в один, ви бачите, вже міг і програти з великим рахунком цю дуель. Заробив, звісно, що комплімент, але б'є Франсоль. Б'є Франсоль і забиває. 1-1 на 45-й хвилині матчу. Миколенко зараз повернувся на трибуни. А це з приводу гравця стартового складу, який вийшов сьогодні в основі. Приєднався до динамівця, які зараз стежать за цим матчем саме із трибуна. Тим часом передача до практично вже вратарського майданчика під своїм сьомим номером. 65-та хвилина. Кутовий для Олімпіакоса. Кадірі виносить м'яч за межі. Майже штрафного, удар добивання. І якоюсь мірою тут є від чого схопитися за голову болівальникам Олімпіакоса. Це вже говорю про те, що залишилося за кадром. Хоча Олімпіакосу, наприклад, це не особливо допомогло. На 62-й хвилині 10 гравців вийшло в Олімпіакоса проти Ягелоні. Якраз тренер потім вже почав критикувати. Удар по воротам Бущан. У цьому випадку зона була відкритою в центральній частині штрафного, де Бруно опинився. Не настільки можливий високий, як то б хотілося самим динамівцям. Андрієвський видає з лівої своєї робочої ноги передачу, тим часом вже на паралелі зі штрафним майданчиком суперника.